Доброго дня, шановні спікери, шановні гості, глядачі, які перебувають у прес-залі та дивляться нас онлайн. Український кризовий медіа-центр починає свій робочий день. Я оголошую про початок першого брифінгу на тему «Автономія та прозорість фінансових процесів у закладах освіти. Покращуємо якість освіти». І я передаю слово модераторці події, пані Світлані Павлиш, керівниці департаменту із залучення та комунікації з громадськістю проєкту USAID «Взаємодія». Прошу. Доброго дня, шановні колеги, шановні спікери. Вдячні вам за те, що ви сьогодні приділяєте увагу цій проблемі. Захід ми проводимо символічно, присвячуючи його Міжнародному дню боротьби з корупцією, який щорічно всім світом святкується 9 грудня. І всі країни, всі міжнародні організації до цієї дати, під час цієї дати і після неї проводять заходи, тим самим підкреслюючи важливість цієї проблеми, боротьби з нею і свої зусилля спрямовані в цьому напряму. Ми теж це робимо, і я із задоволенням сьогодні буду представляти наших спікерів, які теж будуть розказувати про свій досвід, про реалії сьогодення та обговорюватимемо з ними шляхи, можливі шляхи подолання певних проблем, які існують. В Україні останнім часом дуже часто піднімається проблема боротьби з корупцією, питання доброчесності, проте в переважній більшості зводиться все це до академічної доброчесності. Виникає, починаємо говорити про методичні матеріали для вчителів, для проведення уроків, позакласних занять, для розбудови доброчесного середовища в школі. Але для того, щоб долати цю проблему, слід, напевно, говорити і про зміни в адмініструванні шкіл, тому що проблему можна подолати, заходячи з різних боків і лише в такій синергії. І незважаючи на те, що більше коштів виділяється в сферу освіти, ми не дуже спостерігаємо їхнє ефективне використання. Напевно, можна говорити, що більше коштів – це не означає краща освіта. Чому виникають такі проблеми? Чи пов'язано з тим, що більшість коштів продовжує йти на зарплату, на якісь комунальні платежі чи інші, а не на покращення якості освіти? Чи проблема пов'язана з тим, що в нас розподіл коштів іде з огляду на кількість учнів і не враховується потреби цих учнів, які можуть бути, і напевно, що вони різні від школи до школи? Однією з таких рекомендованих речей для подолання цієї проблеми рекомендується фінансова автономія шкіл, яка дає можливість краще врахувати потреби саме в цій установі, саме цих учнів, саме цієї адміністрації. І сьогодні ми будемо про це говорити. Я із задоволенням представляю наших сьогоднішніх спікерів. Це пані Вікторія Казаченка, вона очільниця Офісу доброчесності Національної агенції з питань запобігання корупції. Ви, напевно, стали першою, так, очільницею цієї установи. Пан Сергій Горбачов, він теж перший на своїй стезі, це наш перший освітній омбудсмен в Україні. І пані Альона Хилько, вона теж очолює одну з перших шкіл, де впроваджена фінансова автономія. Це загальноосвітня середня школа 1-3 ступенів, номер 249 міста Київ. І я маю декілька запитань до вас, колеги, які будуть всі побудовані навколо фінансової автономії. Що це таке, як з цим жити, добре це чи погано, і які можливі шляхи для покращення цієї ситуації, яка склалась? Перше в мене запитання до пані Вікторії. Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, в вашому офісі існує такий проєкт, як «Прозора школа». Що це за проєкт? Чи враховується цей напрям роботи в ньому? І взагалі, що таке офіс доброчесності, тому що установа ця нова, так, я думаю, що багатьом буде цікаво дізнатися, що це таке, як це працює, що ви робите в цьому напрямі. Окей. Доброго ранку, колеги, доброго ранку, пані Світлана, дякую за запрошення. А, власне, я думаю, варто починати з того, чим є офіс і чим займається НАЗК, яким чином Національне агентство з питань запобігання корупції почало займатися, ну, зацікавилося та питанням, власне, прозорості діяльності шкіл і питанням фінансування. А я просто нагадаю, що НАЗК, Національне агентство з питань запобігання корупції, це центральний орган виконавчої влади, який, власне, відповідає за формування антикорупційної політики і який серед
іншого відповідає за формування очолює та формування нульової толерантності до корупції. А коли після перезавантаження НАЗК, власне, був створений Офіс доброчесності НАЗК, і нашим завданням безпосередньо є запуск освітніх ініціатив для, власне, просування доброчесності, для просування і популяризації стратегії доброчесної поведінки. Чому це важливо? І знову ж таки, коротке інтро. Нещодавно ми випустили стратегію формування нульової толерантності до корупції, де запропонували підхід, як це має відбуватися. Тому що всі звикли сприймати антикорупційну реформу через інструменти такі, як електронне декларування, інститут викривачів, конфлікт інтересів. І це, безперечно, важливі, необхідні, потрібні речі. Розбудова антикорупційних інституцій та реформа судової системи. Але разом з тим, часто ми не говоримо саме про зміну культури і зміну якихось традицій і звичок, які сьогодні панують, на жаль, в нашому суспільстві. Та? І є пояснення, чому сьогодні у нас все ще є висока толерантність корупції, зокрема, саме до побутової корупції, яка нас оточує. І, власне, ми в цій стратегії нульової толерантності ми цю проблему підняли, і ми запропонували, що з цим робити. Тому що у разі, якщо ми не працюємо напряму з темою формування нульової толерантності, ми, я б сказала, приречені як вічно боротися з корупцією і не суватися з місця. Ну, тобто, питання створення інституцій, питання запуску інструментів має йти поруч з трансформацією культури, з трансформацією якихось традицій і звичок. І тут завданням держави насправді є створення якихось зручних альтернатив, якихось шляхів, які допоможуть громадянам та інституціям вести прозору діяльність. Але нашим завданням, і за це, власне, відповідають різні інституції, не лише НАЗК, і це викладено в проєкті антикорупційної стратегії. Там є 5 засадничих принципів, власне, антикорупційної політики, серед яких і цифровізація, і наявність зручних законних альтернатив, і притягнення до відповідальності юридичної, не лише кримінальної, та й адміністративної, і іншої. І, власне, там зменшення дублювання функцій державних органів. І тут, якби, держава має зробити перший крок. Але другою історією важливою є просування стратегії доброчесної поведінки. Тобто спочатку держава пропонує якісь альтернативні зручні шляхи для громадян, але громадяни також мають як мати та і висловлювати запит на оці правильну доброчесну поведінку. Тому що якщо громадяни зі свого боку не будуть змінюватися, якщо в своєму побуті вони не будуть змінювати свої звички, то ми, на жаль, прийдемо до того, що от реформа на рівні людей, вона буде розбиватися просто от якесь повсякденне життя. І це буде впливати не лише на антикорупційну реформу, а й на інші реформи. І тут ми повертаємося до нас, власне, і до просування стратегії доброчесної поведінки. Тому що ми бачимо, що ці стратегії варто і потрібно просувати, власне, через... Варто створювати альтернативний дискурс і пояснювати, що корупція сьогодні не приносить довгострокових перемог. Ну, тобто це не успішна стратегія поведінки. Варто працювати з системами освітніми, ну, тобто варто інтегрувати освіту про доброчесність в систему шкільної освіти і в університетську освіту. Чому? Тому що вона є стала. Тому що наше завдання от якраз забезпечити сталість і безперебійність процесу. І в цьому випадку молоді люди мають переходити умовно із класу в клас і зіштовхуватися з питанням доброчесності. І це не має бути в лоб, ну, тобто це не має бути і в жодному випадку, це не має бути моралізаторство, це не має бути якесь от пояснення тяготіння, але ми маємо робити доброчесність практично, ми маємо пояснювати, що це, і трансформувати. І тут є важливий нюанс, якраз який стосується зміни оточуючого середовища. Бо ми не можемо викладати програми про доброчесність, та ми не можемо викладати антикорупційні уроки для того, щоб діти сиділи на уроках та і чули, як потрібно, а потім вони виходили в коридор школи і зіштовхувалися з якоюсь абсолютно іншою реальністю та от другою, альтернативною. Бо в цей момент вони зрозуміють, що все, чого ми їх вчимо, ми просимо їх формально говорити, що вони проти корупції, але по факту вони будуть цього фактично дотримуватися і розуміти, що успіх в житті все ще приносить корупція. І саме для цього має відбуватися, власне, трансформація середовища. І це включає в тому числі і
збільшення прозорості, збільшення доброчесності в шкільному середовищі, і ми маємо дивитися на школу та на систему освіти як на установи, як на систему, в якій є учасники освітнього процесу. І це не лише діти, і тут в даному випадку це в першу чергу адміністрація, менеджмент шкіл, це, власне, Міністерство освіти і науки, це, власне, батьки, це, власне, вчителі. І тут сторони мають як розуміти, власне, і права, і обов'язки, так і застосовувати інструменти, які допоможуть підвищити прозорість, які допоможуть зробити процеси зрозумілішими. Бо часто у нас може бути правильний процес, він може відповідати правилам, але якщо не зрозуміло, як це працює, якщо немає цієї пресловутої прозорості, коли ми не розуміємо, звідки береться інформація, ми не маємо пояснення, на жаль, дуже часто такі дії, та вони будуть, і така активність, вона буде приречена на неуспіх, власне. І тут ми повертаємося до трансформації школи як установи, тому що допоки діяльність школи не буде зрозумілою, і з іншого боку, допоки школа не буде відчувати себе суб'єктом, який впливає, а не об'єктом, ми можемо бути впевнені, що освіта про доброчесність не буде якісно інтегрована, а відповідно те, що ми будемо розповідати школярам та молодим людям в школі, воно буде проходити дуже поверхово, тому що в реалі воно не буде відповідати дійсності. І це проблема. Тому ми тут, завдання Офісу, власне, запуск освітніх ініціатив, але ми розуміємо, що вони стосуються не лише школи, а вони стосуються і інших учасників освітнього процесу. І, власне, це передбачає якраз активну роботу з середовищем, от випрацювання такого золотого стандарту, коли ми розуміємо, що відбувається в школі. Школа має свої права, вона може розпоряджатися, бути самостійною і може впливати, власне, на середовище, яке є, і є учасником та безпосереднім, а не просто тим, хто отримує вказівки якось зверху і не може вплинути. Дякую. Дякую, пані Вікторії. У нас є картинка. Я знаю, що ви активно проводите інформаційну кампанію і на сайті Офісу доброчесності, і на своїй Фейсбук-сторінці. І ми маємо картинку, я попрошу вивести на екран, з QR-кодами, за якими ви можете одразу потрапити або на ту, або на іншу сторінку, яка вам буде зручнішою. Для тих, хто не зможе зараз скористатися, можна буде передивитися відеозапис і знову зайти, або звичайним пошуком Офіс доброчесності, який викидає дуже легко. І у Фейсбуці це, власне, теж говорить про прозорість, про легкість знаходження інформації, яка потрібна. Дуже легко викидає пошук і на Фейсбук-сторінку, і на сайт Офісу доброчесності, де інформація регулярно оновлюється. Можна знайти цікаву інформацію, актуальну інформацію для себе. А ми переходимо, продовжуючи цю тему, ми переходимо конкретно до питання фінансової автономії. Що це таке? Пане Сергію, це в мене буде питання до вас. Що це таке? Чи це українське ноу-хау? Тому що ніби в нас вже в законодавстві передбачена така можливість. Це було українське ноу-хау? Чи ми запозичили це звідкись і почали в себе інтегровувати цей інструмент? Доброго дня. Ви знаєте, по-перше, це не є українське ноу-хау. Це загальносвітова тенденція. І вона полягає в тому, що децентралізація і можливості суб'єктів власними рішеннями організовувати своє життя є дуже важливою для того, щоб нормально організувати всі процеси, в тому числі в освіті. Ви знаєте, найбільш важливими, от я просто зараз скажу кілька ключових аксіоматичних речей, від яких ми, власне, відштовхуємося. Полягає в тому, що без якісного фінансування немає дотримання прав. Бо все, що ми робимо в освіті, потребує коштів. І ці кошти мають бути, по-перше, достатніми, чого не буде ніколи. Ніколи не буде коштів достатньо. Завжди хотілося б ще більше. Але найважливіше, щоб ті кошти, які є, великі, малі, будь-які, розумно і прозоро використовувалися. Це надзвичайно важливо. Далі.
Для того, щоб ці кошти нормально використовувалися, розумно, справедливо, доцільно, потрібна прозорість. Потрібна, ну, по-перше, ми маємо розуміти, що коли кошти використовуються неправильно, може бути кілька причин такого стану речей. Перша, найбільш небезпечна, це свідома корупція, вимагання хабарів, відкати і таке інше. Це, на жаль, є. От, і цим от якраз займається НАЗК, не лише Офіс доброчесності, але й НАЗК як установа інституційна в межах країни. І ці речі, ну це вже більше до кримінального кодексу. Але є інша сторона. Вона полягає ось у чому. Є стаття 30 закону освіти про стаття 30 закону про освіту. Вона називається «Прозорість, публічна звітність закладів освіти». І тут дуже цікавий момент. Стаття дуже правильна. От, і вона полягає в тому, що школа має бути і взагалі заклад освіти відкритим. Стаття 30 визначає перелік, там досить великий такий перелік компонентів, які мають бути оприлюднені або на сайті школи, або на сайті засновника. Але проблема полягає у тому, що ця інформація досить неструктурована. Ну, її треба шукати. От я, наприклад, будучи директором школи протягом 4 років у Києві, от, я намагався доброчесно повністю виконувати статтю 30 про освіту. Я маю великий досвід в журналістиці, в роботі з даними, я є професійним програмістом, якраз з базами даних. І навіть мені це було досить складно, бо інформація розпорошена. Немає єдиного джерела, немає єдиних статистичних звітностей. Мало би бути так. От директор школи заходить в аккаунт своєї школи і бачить всі-всі транзакції, які стосуються цієї школи. От. От, скажімо, пані Альона, яка є директором школи, де є фінансова автономія, їй простіше. У неї є свій рахунок, вона може бачити рух коштів, вона може це робити. Але таких шкіл в Україні менше 10%. Навіть, я не знаю точну цифру, ну близько 7-8, не більше. У Києві це 1/10, тобто один район із 10. От. Але для того, щоб зробити це, потрібно допомагати керівникам шкіл, які хотіли би і налаштовані бути доброчесними, їм треба цьому допомогти, їх треба навчати. Для них треба зробити єдиний доступ до інформації, щоб можна було вільно викласти всю інформацію. Будь-який громадянин має зайти на якийсь єдиний ресурс і подивитися, скільки грошей отримала освіта загалом, скільки в розрізі конкретного регіону, міста, району, школи, і куди ці кошти пішли. А цього зараз зробити неможливо. Немає такого ресурсу, на жаль. Те, що робить зараз Офіс НАЗК з програми «Прозора школа», воно дуже правильно, воно дуже потрібно, але це охоплює далеко не всі школи і далеко не повну інформацію. Тому тут є з чим працювати, і ми будемо працювати з цим далі. Я перепрошую, що так от відразу занурився в проблеми, але ці проблеми, вони дійсно є. І ми, от пані Вікторія абсолютно має рацію у тому, що мало декларувати, от як ми хочемо нульову толерантність до корупції, як ми хочемо прозорість і так далі. Для того, щоб це робити, потрібні інструменти. А таких інструментів наразі немає. І вони створюються, але вони досить розпорошені. Ну, насправді. От. І головне завдання – це якраз у тому, щоб структурувати, зробити єдине вікно доступу до фінансової інформації в освіті. Такого зараз немає, на жаль. Ми минулого року, ну, я кажу минулого цього, 21-го, бо він вже завершується, ми зробили отакий документ в службі освітнього омбудсмена. Да. Ага, вивести картинку, де є обкладинка власне цього звіту, про який ви зараз почали говорити, і також QR-код, по якому прямо зараз можна зайти, погортати і подивитися, що складається цей звіт, про що він. Пане Сергію, прошу. Ми поставили перед собою запитання, завдання подивитися, які права є в освіті, як вони не дотримуються, і як треба, ну, що робити, щоб вони були більш якісно дотримані. І
тут є розділ про автономію, в тому числі фінансову автономію школи. Ми його зробили оглядовим поки що, бо документ дуже насичений, але компактний. От, і будемо з цим працювати далі. Я дуже сподіваюся на співпрацю і НАЗК, і закладів освіти. Ми вже починаємо готувати другу доповідь, де будемо більш глибоко занурюватися саме у питання фінансової автономії. Це дуже важливо. І я просив би долучатися тих зацікавлених людей, інституції, які хочуть у цьому взяти участь. Ми відкриті для співпраці і готові враховувати ці речі. Ну, я думаю, що поки що достатньо. От проблема дуже глибока і є тут над чим думати, а працювати так взагалі просто безмежне поле. Пане Сергію, як ви гадаєте, от ви зазначили, що дуже мало насправді шкіл, які переходять на фінансову автономію. В чому може бути причина? Небажання, незнання про цей інструмент? Чи, можливо, є якісь підводні камені? До вас, я знаю, що надходять звернення. Так, ви робили певні моніторинги і готували свою доповідь. Можливо, ви знаєте проблеми, які можна от зробити, перелік, які впливають на те, що неохоче переходять на фінансову автономію? Знов таки, це дійсно проблема, і вона, на мій погляд, має кілька мотиваторів, чинників. Перший чинник, найбільш, скажімо, неприємний, це те, що засновники управління освіти не хочуть віддавати фінансові потоки. Вони хочуть самі керувати коштами, і отут величезне поле для корупції. Ну, будемо відвертими. Да? Бо відкати на шкільних ремонтах – це просто класика жанру. На жаль, от це кримінальні злочини, які треба відстежувати і відповідно карати, оприлюднювати і так далі. Це є така проблема. От вона пов'язана, до речі, з тим, що немає достатньої прозорості. Наприклад, є така штука, як розподіл освітньої субвенції, коли державний бюджет віддає освітню субвенцію на місця. А з неї фінансується заробітна плата, а це 75-80% фінансування школ, взагалі закладів освіти. І ця субвенція розподіляється за дуже складною формулою, і на певних етапах розподіл субвенції, скажімо так, є ручним. Тобто, от начальник управління або департаменту, от мені цей директор школи подобається, я йому дам кошти, а цей директор мені не подобається, але він там дуже багато запитів пише, а от тобі мало коштів. Це також трапляється. Це перше. Це вже на межі злочину, іноді і злочини. Є ще одна дуже важлива і дуже неприємна проблема, це в тому, що директори шкіл, які мають бути основним гравцем у цьому процесі, просто бояться брати на себе таку відповідальність, бо більше свободи, більше відповідальності. А для того, щоб впоратися з організацією, проведенням тендерів і при цьому не потрапити під кримінальну статтю, от, треба знати, як це робити. Треба знати законодавство, треба робити все у відповідності до закону. Треба чітко знати тендерні процедури, а це непросто. І тут дуже важливий процес, який я абсолютно підтримую, це навчати директорів шкіл, навчати спільноти шкільні, бути більш самостійними і розуміти, як робити всю цю роботу з фінансової автономії і забезпечення діяльності школи. Бо взагалі школа є надскладною системою, де величезна купа чинників, величезна кількість людей, які задіяні у цьому процесі. І кожен з них має свій інтерес. І особистістий, і груповий, тобто групи учнів, батьків, вчителів, адміністрації, засновника. Це все такі соціальні групи, які кожна має свою зацікавленість і своє бачення, як це треба робити. І це треба узгодити. От, тому треба навчати людей. І відсутність ясної, чіткої процедури переходу на фінансову автономію є великою проблемою. По-перше, немає прописаних механізмів, гарно прописаних, немає знань для того, щоб це робити. От це є проблемою, величезною проблемою. Ну і ще одна проблема є, яка також дотична до цих. Тема батьківських поборів постійно піднімається в середовище. Да? Коли починають вимагати гроші з батьків, школи,
Причому школи вже, керівники шкіл це напряму не роблять. Ну, хіба що якийсь зовсім вже, як то кажуть, загублений у часі директор може це таке зробити так трошки суїцидально. От. Вони це не роблять. Вони запрошують до себе таких, як то кажуть, зручних батьків і кажуть, а от давайте ми зараз тут трошки. І батьки починають тиснути на інших батьків, а давайте здамо гроші. І коли людина каже, я не повинна здавати гроші, це фінансується з бюджету, тобі що, 100 гривень жалко. От. Оцей аргумент, нібито вбивчий, насправді питання в тому, що багато можна робити через бюджетне фінансування. Я на своєму досвіді директора школи знаю. Бо коли батьки приходили і пропонували, давайте, кажу, слухайте, зачекайте, давайте ми спочатку запит зробимо на управління, якщо нам відмовлять, тоді будемо оголошувати якийсь там прозорий спільно кошт і таке інше. Але цікаво те, що величезна кількість проблем, які отак от виникають, вони просто реалізуються через запити. Для цього лише директор школи має бути активним, не боятися і постійно запитувати у засновника, де мої гроші? Де мої гроші як директора школи, які я маю витратити на нормальний освітній процес? От. Але набагато простіше злупити гроші з батьків. От. Між іншим, для батьків простіше. Бо коли я батькам пропонував, як директор школи, а давайте зробимо запит. Та ні, нам простіше здати от кошти і забути. Ну, правда, тобто, розумієте, і тут є такий суто психологічний момент, який от, може деякі батьки образитися, але я це скажу. От, цікавитися життям дитини у школі, цікавитися життям школи, це потрібно час за всю сили. Простіше здати 100 гривень і вважати свій обов'язок виконаним. Ну, це ви сказали. От, а розумієте, це також є. Але можна це вирішувати. І я, наприклад, на власному досвіді знаю, от Альона Хілько зараз також може розповідати, як це робиться от у школі з фінансової автономії. Просто коли ми проводимо тендери, і я маю певний контроль за проходженням тендеру, доброчесно, от, то я чітко знаю, що тендер оголошений. Наприклад, ми проводили тендер на актову залу. І нам тендерну пропозицію ми сформулювали, виставили. Ціна була перша 92 тисячі, в результаті закупили за 76. Тобто ми зекономили 16 тисяч гривень на звуковій апаратурі, якщо не помиляюся, або на шторах. От. Це реально працює, якщо ти доброчесний і якщо ти розумієш, як це треба робити. Дякую, пане Сергію. У зв'язку з тим, що є певні школи, так, які перейшли, і пані Альона, власне, в такій працює, скажіть, будь ласка, от ви... Коли переходили в цю школу, так, коли ви ставали директором, переходили на цю посаду, ви знали, що таке фінансова автономія? Все ж таки, напевно, ваша освіта ж ніяк не фінансиста і не адміністратора, а педагогічна. Наскільки для вас було складно зрозуміти всі ці процеси, перейти на них? Наскільки цей шлях був легким? Чи створює така фінансова автономія певні труднощі для директора школи? Чи навпаки вона має певні позитиви? От з практичного свого досвіду. Розкажіть нам, будь ласка. Доброго дня. Починаючи очолювати школу 249 ще 6 років тому, звичайно, я не задумувалася над тим, чи фінансово самостійний цей заклад освіти, чи ні. Але якщо я вже працюю керівником даної школи, так, то я маю не лише розвивати, а й підтримувати певні традиції і все те, що було у тому закладі на той момент. Справа в тому, що Деснянський район особливий в тому плані, що з 1991 року всі заклади освіти, саме школи, перейшли на самостійний баланс. Тобто вже впродовж не одного десятку років так школи знаходяться на фінансовій самостійності. Починаючи працювати, звичайно, мені було найскладніше саме в питаннях
фінансів, тому що це бухгалтерія, це певною мірою і маркетинг. І якщо ми почнемо говорити про ремонтні роботи, про товари, послуги, то починаєш відчувати себе десь завгоспом, десь інженером, десь архітектором, дизайнером. Але наскільки це все стає таким звичним і навіть цікавим, без даних моментів я не уявляю свою роботу як директора школи. Тому що фінансова самостійність, звичайно, має як переваги, так і недоліки, так і ризики. Але наскільки можна зробити свій заклад індивідуальним, комфортним для дітей, для працівників? Можна зробити не лише комфорт затишок, а й мати певні родзинки. Є у керівників побоювання переходу на фінансову самостійність, я їх також розумію, тому що дійсно не вистачає навчання, не вистачає підтримки, не вистачає відповідних фахівців, яких потрібно було б вводити в штатний розпис. Це і юристи, це і економісти, тому що директор школи, наприклад, як я, філолог, так, за спеціальністю, я не можу володіти цими всіма знаннями. Так, вчимося, не зупиняємося, рухаємося вперед, тому що я бачу переваги і не можу від цього відмовитися. І переваги бачать і батьки, і, звичайно, враховуємо і думки учнів. Наприклад, якщо ми починаємо влітку формувати бюджетний запит школи на наступний рік, то ми обов'язково долучаємо до такого процесу і представників батьківської громади, і завжди готові почути учнів, особливо так, їхні якісь побажання, тому що і батьки, і учні можуть побачити, відчути те, що мені, наприклад, як керівникові буде десь трошки на другому плані, так, я не першочергово буду це виокремлювати. Обов'язково я залучаю всіх працівників школи. Тобто немає такого моменту, що я це бачу, я це хочу, мені це потрібно. Ми опрацьовуємо це командою, усі учасники освітнього процесу. Мені постійно вчителі пишуть потреби, що їм потрібно для кабінету, чи то дидактика, чи то наука. Чи якесь приладдя, чи комп'ютерна техніка, чи якісь поточні роботи, бо вони в цих кабінетах працюють щодня, вони бачать оці от всі моменти, які виникають під час роботи, те, що, знову ж таки, я можу не помічати. І на підставі оцих от зібраних інформацій я вже починаю із заступниками, з завгоспом, з бухгалтерією підбивати підсумки і формувати бюджетний запит. Звичайно, що наші потреби дуже великі, ми не скромні в даному питанні, тому ми можемо набажати і декілька мільйонів. Звичайно, що коли ми вже отримуємо в січні місяці кошторис, не завжди ми маємо ту суму, яка була запланована нами, так, яку ми просили. В принципі, я це розумію і це логічно, погоджуюся з паном Сергієм, так, що коштів не може бути достатньо. І цю цифру ми маємо в відповідності вже до того, скільки фінансів отримав район, і дані кошти були розподілені між школами. А в цьому році ми отримали кошти, розподілені відповідно до формули. Я не можу сказати, що ця сума була меншою, ніж, наприклад, та, яку нам довели в 2020 році. Абсолютно вистачило на забезпечення всіх першочергових потреб в плані придбання і антисептиків, і господарських товарів, і комп'ютерної техніки, і так само підтримані закладу освіти в плані ремонтів як капітальних, так і поточних. І якщо навіть повертатися 6 років тому назад, коли з початком моєї роботи на даній посаді фінансування було не таким хорошим, як зараз, я пишаюся тим, що зроблено в школі. Мені приємно чути позитивні відгуки. Мені приємно, що старшокласники, яких я тоді пам'ятаю 5-м класом, так, зараз це 10-й клас, вони цінують, вони бачать, вони радіють тому, що вони мають можливість навчатися в таких кабінетах, оснащених, забезпечених, що їх чують, їм комфортно. Тобто дуже багато таких от переваг саме в
тому плані, коли школа має фінансову незалежність. Є ризики. Звичайно, це відповідальність, величезна відповідальність. Це недостатній рівень так знань саме в плані бухгалтерії, в проведенні публічних закупівель. Але знову ж таки, ми маємо і кошти на навчання, тобто ми можемо закласти певну суму собі виділити на те, щоб на даний момент це ще в цьому році тендерний комітет, так, в наступному році це з січня місяця буде уповноважена особа чи уповноважені особи, ми можемо проходити навчання. І знову ж таки, я почала про ризики, але переходжу до переваг. Із підвищенням фахової компетентності вчителів ми так само плануємо на наступний рік певну суму на те, щоб вони проходили курси, чи медичний огляд працівників. Це переваги, величезні переваги. Доведеться перерозподілити свій робочий час. Але ж ми, люди творчі, встигнемо все. Дякую, пані Альона. Я так розумію, що, напевно, ті переваги, які ви отримали, вони ж таки переважають всі ці труднощі, які довелось проходити протягом певного часу. І я з задоволенням почула, що у вашій школі існує оця так звана педагогіка партнерства, про яку багато всі говорять, коли всі учасники освітнього процесу, і адміністрація шкіл, і батьки, і учні, вони всі взаємодіють і створюють власне доброчесне середовище. У нас є картинка, яка дозволяє, знову ж таки, з QR-кодом, яка дозволяє вивести на сайт вашої школи. Ми перед цією зустрічю заходили на цей сайт, перевіряли, чи справді ваша школа має фінансові звіти, чи ці звіти вивішені, чи вони всі, чи вивішуються регулярно, чи легко їх знайти. Так, все це є. А чому я про це говорю? Тому що однією з основ прозорості є те, що ми можемо легко знайти цю інформацію. Тобто, з одного боку, ми можемо говорити про те, що інформація десь висить на сайті, але вона може висіти так глибоко і так далеко, що її не можна знайти. І користувач, який заходить на сайт, він витрачає надзвичайну кількість часу, щоб це зробити. Коли нарешті він долає цей тернистий шлях і знаходить потрібну йому інформацію, він її відкриває, і трапляється те, про що говорив пан Сергій. Що ти відкриваєш, що там китайська грамота, там можуть бути якісь цифри, там можуть бути якісь дані, які ти не можеш просто навіть елементарно проаналізувати. А на цьому сайті можете побачити, хто зайде подивитися звіти, як вони виглядають, що вони є, вони справді дуже легко їх знайти. Є список, в якому чітко можна ідентифікувати всі напрями роботи. Тому раджу для тих, хто тільки починає, легким шляхом піти, подивитись, як роблять колеги, можливо, проконсультуватись, як що і відбувається. Але в мене ще є одне таке запитання до пані Альони. Ви сказали, що коштів, напевно, що десь трошки не вистачає, бо є якісь дрібні такі речі, якісь дрібні ремонти, запити великі, ви отримуєте, звичайно, менше. Чи моніторять вас батьки? А чи приходять вони до вас і запитують, а куди поділись гроші, як ви їх витратили? Дякую за питання. Так, я також хотіла проговорити цей момент щодо інформації, яка розміщується на сайті школи. Ви знаєте, спочатку ми трошки іншим способом діяли. Ми розміщували всю інформацію на сайті школи, але це була інформація занадто деталізована, як на мою думку, вже на даний момент, тому що ми брали перелік всіх товарів з видаткових накладних, прописували кількість одиниці, вартість, за одиницю, в суму. Тобто ми дуже деталізували, тому що було менше коштів, було менше видаткових накладних, роботи було в цьому плані трошки менше. Ми ці звіти також завжди озвучували на загальношкільних батьківських зборах, адже ми тоді ще могли збиратися, ніколи не обмежували вхід, всі бажаючі батьки могли прийти, подивитися, поставити запитання, послухати, подивитися, побачити це все зроблене, придбане за певний період, за який ми звітували. Зараз навіть не за того, що стало більше, збільшилось фінансування, так, а не хочеться певним чином і дублювати цю всю інформацію, адже завжди після того, як ми зробимо чи певні роботи, так, послуги, чи то отримаємо товар, на
електронних майданчиках бухгалтерія обов'язково розміщує звіт, розміщує протокол і розміщує скан копії договорів. Відповідно, там є специфікації або ж дефектні акти. Це і є дата, є тендер, Прозоро. Тому на даний момент ми на сайті школи розміщуємо вже бухгалтерські звіти, але там можна побачити інформацію, скільки коштів і на що саме вони витрачені, і батьки моніторять цю інформацію, вони переглядають. Так, ми зробили окремим розділом, прям так і назвали на сайті школи фінансові звіти, даби не шукати, бо дійсно можна заплутатись в пошуках цієї інформації, бо кожна школа сама створює сайт, сама його розробляє, так і в кожного свій дизайн і своя панель, наприклад, пошуку. Батьки завжди цікавилися, вони зараз цікавляться, вони дуже часто пишуть і особисто, чому, чи коли там буде зроблено це, чи докуплено це, чи є це. Дуже-дуже вони цікавляться такою інформацією, вони навіть просять там сфотографувати їм склад антисептика, щоб розуміти, чи діти можуть користуватися ним, чи він якісний, хто його виробник. Але ми це все не приховуємо. Якщо ми щось купуємо, щось робимо, ми окрім фінансових звітів обов'язково робимо фотозвіти товарів, послуг, комори, де зберігаються ці всі речі. Чи це все можна побачити? Звичайно, зараз карантинні обмеження, і батьки до школи заходять лише за попереднім записом. Тому у їх питання є, але вони бачать пророблену роботу, бачать придбані речі. Батьки першокласників завжди задоволені, тому що вони приходять в кабінет, де повністю зроблений ремонт, де повністю замінено меблі, всі меблі, стільчики, шафи, парти, закуплено комп'ютерне обладнання, якісне, хороше. Ніхто від їх не вимагає купити штори, тюлі, повісити телевізор в кабінеті, тому що дітки зайшли і навчаються, і батьки розуміють, що з їх просто ніхто цього не вимагає. У мене ще є одне питання, оскільки ми вже заговорили за цей сайт. Сайт, як правило, наповнюють спеціально підготовлені люди. Так? Навряд чи, що в школі є якийсь комунікаційник, але є певний штат затверджений. Хто займається сайтом? Хто пише туди інформацію? Вчитель фізкультури, психолог, ви особисто, завуч? Хто є цією людиною? Як ви прийшли до того, що хто є та людина, якщо вона є, яка наповнює ваш сайт? На жаль, в штаті в нас немає окремої одиниці, яка буде займатися адмініструванням сайту. Але, звичайно, по школі наказом ми призначили вчителя, яка має таке хобі – розробку сайтів, тому вона на добровільній основі почала займатися шкільним сайтом ще дуже-дуже давно. Наша школа одна з перших мала цей сайт, тому що вчителю просто цікаво, Оксана Юрівна наша полюбляє таку роботу, і вона зробила шкільний сайт і займається його наповненням. Відповідно, цю інформацію ми їй надсилаємо, і вона розміщує в ті розділи, де ми просимо виставити дану інформацію. І це також той момент, який дуже б хотілося виправити, щоб у нас, окрім юристів, в штаті з'явилися ще й люди, які будуть займатися не лише сайтом, так, а і, в принципі, програмним забезпеченням комп'ютерної техніки. Адже зараз, мабуть, в мене вже всі кабінети забезпечені ноутбуками чи то персональними комп'ютерами, але ж періодично вони потребують підтримки. Я розумію, що ми як фінансово самостійна школа укладаємо із сервісним центром договір, вони обслуговують чи жорсткі диски міняють, чи то там усувають інші якісь недоліки, але ж якщо людина в цьому розбирається, вона є в штаті, то це і економніше, і це швидше буде зроблено, ніж так. Ми підпишемо договір, буде проведена потім якась робота по обслуговуванню комп'ютерної техніки. Тому така посада має бути. Можна також прокоментую це. Ви зачепили дуже болюче питання, дуже важливе. Питання ж не лише у фінансуванні, питання взагалі в забезпеченні цифровізації освіти.
і прозорості школи. І тут питання фінансів і прозорості фінансів є частиною, дуже важливою, але лише частиною. Бо наразі в жодній школі, комунальній або державній, нема посадової особи, нема посади, яка відповідає за цифровізацію в закладі освіти. От Альона зараз згадала, наповнення сайту, новини, комунікація, швидке інформування. Бо якщо немає у школі прозорості, немає довіри до школи. Довіра формується через прозорість. І дуже важливо, щоб цим займалася людина, яка за це відповідає. От є там ентузіаст у Альони, слава Богу, але це не системне рішення. Розумієте? Має бути людина, яка за це відповідає. Саме тому я от два тижні тому зробив черговий, вже таки більш офіційний лист на Кабмін, на Мінфін, на Міністерство освіти з пропозицією створити робочу групу, щоб напрацювати посадові обов'язки і відкрити фінансування, ввести в штатний розпис шкіл людину, яка відповідає за цифровізацію. Підтримка техніки, програмне забезпечення, наповнення сайту, викладення оцих от звітів. От. Це має займатися людина, якій це доручено. Бо зараз цим займаються, я вам можу перелічити, хто цим займається, або вчитель інформатики, або педагог-організатор, або психолог, або заступник директора, або директор самостійно, в моєму випадку, якщо має компетенції, от. Або не вчитель математики, або старшокласник. Це також буває. От. Але розумієте, це не є системним рішенням. Тобто немає бачення, немає системної роботи. Це неправильно. Треба, щоб була така людина, і тоді набагато простіше буде. Набагато простіше, і ми матимемо більше прозорості, більше відповідальності, більше довіри до школи. Дякую, пане Сергій. Я в продовження цієї теми про розташування інформації хочу познайомити наших глядачів з таким інструментом, як інтерактивна карта «Що купує твоя школа?». Я зараз попрошу вивести на екран презентацію і трохи розкажу про історію становлення цієї карти. Все почалося десь приблизно 2016-17 роки, коли з'явилась така ініціатива і вирішили допомогти місцевому рівню краще показувати розбивку цих закупівель, краще розказати, куди ж ідуть ці гроші. І зараз на екранах ви бачите ті цифри, з якими стикнулись. Кількість закупівель, це ще раз нагадається, 16-17 рік, це станом на цей період, кількість закупівель, кількість замовників послуг, кількість взагалі підписаних договорів, з яких, повертаючись до того, що сказав пан Сергій, з яких дуже важко було зрозуміти, скільки коштів і куди пішло. Якщо закупляло щось управління, то не можна було зрозуміти чітко, що певна кількість цих грошей конкретно яка, конкретно на яку школу пішла. І чим глибше почали купати, тим більше стикалися з таким нерозумінням і вирішили працювати в цьому напрямі. І все почалося з Києва. З'явилася стаття. Стаття про київські школи і стаття про ремонти. Болюча тема ремонтів. Після цієї статті отримали дуже багато коментарів від батьків. Також перше про те, що тема актуальна і її варто продовжувати. Друга, просили включити інші міста і зробити такий моніторинг. І таким чином з'явилося ще 6 статей. Фактично, другий етап – це вже підключилося 7 міст. 7 міст було описано, вже включали дитячі садочки теж на прохання батьків. Перша карта була прив'язана до Google карти, була не дуже зручною. Власне, на картинці ви бачите, як виглядало оце все на перших етапах. І коли зрозуміли оці всі масштаби і те, що треба працювати в цьому напрямі більше і охопити не лише ремонти школи, а й інші закупівлі, тоді
прийшли з ідеєю до USAID-івського проєкту антикорупційного взаємодія з проханням підтримати цю ідею, розвинути її далі і створити іншу карту. Ця карта сьогодні розміщена на сайті Новоукраїнської школи, створювала її Transparency International Україна. Власне, це була їхня ідея, вони її плекали, розробляли і досі її підтримують. На даному етапі все більше шкіл приєднується, але тут велика проблема, власне, чому ми сьогодні про неї говоримо, тому що як попадає туди інформація на цю карту. Добре, якщо школа має фінансову автономію, де є звіти, в які можна відкрити і так далі. Але дуже велика проблема постає з тим, що ті школи, які такої фінансової автономії не мають, інформація про такі школи збирається з декількох джерел, буквально вручну, ну, не прямо так по кожній школі, але процеси дуже-дуже складні. Спочатку йдуть від номеру школи, потім дивляться, куди які потоки пішли, з кусочків інформації збирається якась узагальнюється картина, після цього більш-менш можна говорити про те, скільки коштів виділили на ту чи іншу школу. В чому полягає проблема? В тому, що, наприклад, по-різному різні установи пишуть про ці закупівлі і називають школи. Наприклад, закупівлі для школи номер 1. Таких школ номер 1, ну, напевно, в кожному місті, в кожному селищі міського типу і так далі буде. Тобто, на яку школу, на яку з них школу номер 1 пішли ці гроші. По-друге, навіть якщо вже назвали номер школи правильно і назвали місто правильно, в самій назві цієї школи хтось назвав загальна середня освіти першого, там, третього ступенів, хтось назвав її інакше, і вже виникає питання, чи ми про одну і ту саму школу говоримо. Все ж таки робота в цьому напрямі ведеться, і школи попадають, їхня кількість збільшується. Зараз на екрані ви бачите, як сьогодні виглядає ця карта, яку зробила Transparency International Україна, і знову ж таки QR-код, за яким можна абсолютно одразу перейти і подивитися, і поклацати по цій карті. Карта є інтерактивною, зліва є пошук по різних параметрах. Якщо ви знаєте ДРПО, можна зайти по ньому, по назві, рік, місто, містечко і так далі. Пошук здійснюється в різних напрямах. Можна знайти по ключовому слову, по пошуку закупівлі, наприклад, якщо ми шукаємо закупівлю інтерактивної дошки, так, для школи можна ввести, і нам зразу підтягає і видно, закуповувалось ще це чи не закуповувалось. Ця школа ще має таку, раніше ця карта має одну з таких проблем – координати. Я спеціально вивожу на екран картинку, яка нам показує, де розташована школа. От як вбиті координати про цю школу, вона розташована посередині проспекту. Є координати, які виводять на клумби, на парки. Тобто тут проблема, як нашу школу, ту чи іншу, розміщено. Це складає проблему, перше, для карти, для того, щоб показати цю школу на карті, а по-друге, для ідентифікації цієї школи, для того, щоб не помилитись. Зараз зліва на екрані ви можете бачити QR-коди, які виводить на саму карту. Ще раз повторюсь, знизу посібник. На цій карті, на жаль, не всі школи внесені. Transparency International постійно доповнює цю карту, ну, але все ж таки ми розуміємо, що це великий кусок роботи. Знизу розміщений посібник, він стане корисним тим, хто свою школу на цій карті не знайшов, але хоче знати більше про закупівлю своєї школи. А з правого боку декілька QR-кодів, які більше призначені для тих, хто хоче дізнатися, як здійснювати ці закупівлі. Я думаю, що ці ресурси будуть корисні і для директорів шкіл, і для тих, хто цим питанням займається. Що таке закупівлі? Як їх робити? Як не помилитись? Якісь кейси вже з пройдених етапів? Що можна зробити, щоб зробити свої процеси більш прозорими? Як досягти очікуваних результатів? І от з правого боку є група, яка може дати поради, є спеціальний курс розроблений, і також можна завжди проконсультуватися з колегами. Стосовно заплутаності у цих схем пошуку інформації –
Пане Сергію, у мене запитання до вас. Чи можна, чи є якісь, можливо, вони ще не діють, але чи є якісь ідеї, якісь інструменти, які б допомогли систематизувати це? Можливо, треба розробити якусь єдину форму звітності, можливо, ще щось, тому що мало в законі прописати, да, що всі школи можуть перейти на фінансову автономію або повинні це зробити, щоб треба передбачити якийсь механізм. Чи він є? Щось для цього треба зробити? Взагалі, що ми знаємо про цей стан речей? Проблема розпорошеності різноманітних баз даних, от це про те, що ми вже говорили, полягає в тому, що потрібна державна, я підкреслюю, державна політика і державне регулювання стосовно структури даних. Бо, от ви знаєте, я досить часто буваю, ну зараз це онлайн, а взагалі багато доводиться їздити, от, і буваючи в різних областях, я завжди спілкуюся з начальниками управлінь, з директорами шкіл, з вчителями, з батьками. Це дуже важливо відчувати, що відбувається взагалі. І от ви знаєте, у мене така вже склалася просто практика, я вже знаю, що буде. Коли я приїжджаю до якогось району і запитую, скажіть, будь ласка, от як у вас з освітньою статистикою? Розумієте, освітня статистика, ну взагалі статистика – це дуже важлива штука. Якщо я не розумію, як керівник, як відповідальна людина, з чим я маю справу, скільки у нас шкіл, скільки вчителів, скільки дітей, скільки у нас технічних працівників – от, то неможливо керувати такою системою, її неможливо налаштувати, щоб вона працювала якісно. Так от, я приїжджаю і запитую, що у вас, як воно облаштоване? І мені з гордістю показують, от у нас тут така класна база даних, от у нас стільки шкіл, стільки дітей і так далі. Я кажу, а як вона узгоджується з централізованою? Ну, наприклад, з ЄДЕБО, єдиною базою даних освіти, або з інформаційною системою освіти ІСУО. Вони кажуть, а ніяк, ми на флешці передаємо. Ну, і це правда. От, я коли вперше це почув, у мене трошки очі на лоба полізли. От, а потім я зрозумів, що, на жаль, це є не виключенням, а правилом. І проблема полягає в тому, що ми не маємо єдиної структури звітності. Ну, є звіти, такі називаються ЗНЗ-1, які кожна школа подає на початку навчального року. Є звіт по кадрам РВК-77, є ще кілька звітів, які мають певну структуру, але вони передаються іноді знов-таки на флешці. От. Тобто є можливість передати їх дистанційно, але для цього потрібно вирішити купу проблем. Ну, наприклад, для того, щоб працювати з такими системами, кожен, я підкреслюю, кожен співробітник, працівник школи має мати цифровий підпис для того, щоб завірювати свої. Такого немає. Цифровий підпис треба всім отримати. Треба навчити людей з цим працювати. Треба створити оцю єдину структуру даних. Це не означає, що треба всім, ну скажімо так, командно оце вирішити. Але з іншого боку, якщо ми хочемо узгодженості і єдиної інформаційної системи в освіті, ми маємо, щоб ця система, от це як програміст, я це дуже добре розумію, якщо ти працюєш з базою даних, назви полів, ну, колонок, простіше кажучи, вони мають бути узгодженими. І коли ми, от ви говорили зараз про те, що школи можуть по-різному називатися, є дуже простий спосіб, який чомусь не використовується. Є ДРПО. Єдиний код, який він, от зробити його індексом для пошуку, і тоді вже через єдину систему, там вже не буде різно читання назви школи, або її статус, або що інше. Просто по коду. Але все це, розумієте, все це потребує єдиного підходу і єдиного рішення. Такого, на жаль, поки що немає. У нас є наукова установа, яка називається Інститут освітньої аналітики. Це структурний підрозділ Міністерства освіти. Вони дуже багато роблять. У них цікавезні, ну просто цікавезні є щорічні звіти аналітичні по освіті. От. Але там також є проблема, бо ці звіти в вигляді сканованих копій. PDF-ка. Їх неможливо машинно прочитати. Ну, звісно, можна запустити розпізнавання, але це неправильно. Вони мають бути у вигляді
машину читаних файлів. От, їх не можна, бо інакше їх аналізувати не можна. Це по-перше. По-друге, от ви згадали по цей ресурс. Да? Є ще дуже цікавий ресурс в Києві, який називається «Освітня карта Києва», який створений Київським департаментом. Це дуже класна штука. І є, наприклад, проєкт міст, 6 міст, які за підтримки USAID робили отакі відкриті бази, машиночитабельні. Але от той проєкт, ну, Дрогобич, наприклад, та, вони мають таблиці, а Київ має карту. Карта зручна для користування, таблиці зручні для аналізу людей, які розуміють. А треба, щоб і те було. Щоб можна було просто зайти будь-якому громадянину, який не має спеціальних навичок, і подивитися, просто ткнути на школу і подивитися, скільки фінансування, скільки площа школи, скільки там працівників, скільки спроможність, ну, скільки дітей може школа прийняти, скільки там фактично навчається. До речі, це надзвичайно цікава інформація. Бо коли бачиш школа, от вона дуже сильно, оця інформація порівняти спроможність і наповнюваність, фактично, вона відразу показує, наскільки школа є привабливою. Бо є школи, де спроможність 800, а навчається 1200. А є школи, де спроможність 800, а навчається 300. Це при тому, що доступність практично однакова. От. І це теж питання до того, скільки коштів виділяється на ту і на ту школу, так? До а на школу виділяється приблизно однаково коштів. Бо форма освітньої субвенції розраховується, що класи наповнені, ну, з розрахунку на кількість класів йдеться. Тобто є певне обмеження по кількості дітей у класах, але є дуже важливий показник, який добре знає Альона, який знає Вікторія, вже дуже добре в цьому орієнтується. Є такий показник витрати утримання однієї дитини протягом року в закладі освіти. Це дуже цікавий показник. Є ресурс, який називається дешборд. Можливо, у вас є картинка. Да? Дешборд Міністерства освіти. Це просто забити в пошуковик витрати на загальну середню освіту Мінфін. І він відразу видає це посилання. Що там зроблено? Там проаналізовано, скільки коштів, ну, взагалі інформація про школу. Про всі школи, які у цій базі є. От там надзвичайно цікаво дивитися, коли відкриваєш район якийсь і бачиш, школи знаходяться одна від одної, там, ну, 300-400 метрів. От. Бо я, наприклад, коли аналізую таку інформацію, я завжди відразу йду на карту, за адресою дивлюся, де школи розташовані, щоб зрозуміти, де воно. Є просто класичний приклад, я не буду називати місто, от. Але це на сході. Значить, невеличке містечко, школа, опорна школа, гарно обладнана, з гарними перспективами. У ній витрати на одну дитину 17 тисяч гривень на рік. За 1.5 кілометри від неї, у цьому ж містечку, школа, яку утримує також місцевий бюджет, ну, окрім зарплати, і там витрати 48 тисяч. Тобто втричі різниця практично. Чому? А тому, що там величезна площа приміщень, комуналка на них лягає, вона підвищує. От. Ну, Альона добре знає, що це таке, наскільки частка комунальних витрат впливає на загальну. Далі, в опорній школі середня наповнюваність класів 27 дітей, у цій школі 14, вдвічі менше. А вчитель, який прийшов до класу, він же зарплату отримує стабільно, а дітей менше, і виходить, що, ну, і там багато іншого. І оця диспропорція фінансування, вона надзвичайно сильно заважає нормально організовувати освіту. От. Саме тому дуже важливо, щоб місцева влада, яка є засновниками закладів освіти, ну, 99% наших закладів освіти є комунальними, от, щоб вона відчувала свою відповідальність. І тут я скажу ще про одну проблему. Дуже часто місцева влада не хоче робити оптимізацію, тому що це викликає спротив людей, які звикли от до такого стану речей.
Але коли починають пояснювати, що дитина буде навчатися у школі, де є класні кабінети, де набагато кваліфіковані викладачі, причому викладачі – спеціалісти. Бо ми маємо величезну проблему з тим, що є школи, де один предмет викладає, тобто один вчитель викладає 4-5 предметів нефахових. От. І є такий, знаєте, дуже розповсюджений фейк. Фейк, ну, тобто хибна така інформація, що чим менше дітей у класі, тим краще якість освіти. Це абсолютний фейк. Бо якщо йти за цією логікою, то тоді б школи переважно в сільській місцевості, де є 7-8 дітей у класі, вони б мали просто феєричну якість освіти, бо там мало дітей. А об'єктивні дані показують інше. Міські школи все ж таки дають більш високу якість освіти. Як це не прикро чути колегам, які от мені дорікають, що ви розповідаєте, у нас така класна школа. Це винятки. За даними дослідження ПІЗа, та й за нашими даними, та хоч результати знову подивитися, ми маємо величезну диспропорцію і порушення прав дітей, які проживають у сільській місцевості, через те, що вони не отримують якісну освіту. І для того, щоб це робити, треба оптимізувати мережу, треба робити нормальні дороги, підвезення, треба забезпечувати опорні школи нормальними класами. Бо знов все впирається в гроші. Не може громада, яка має обмежений фінансовий ресурс, зробити дві школи, повністю обладнані кабінетами фізики, хімії, біології, географії, там, ну, забезпечити повністю комп'ютерами. Ну, грошей не вистачить, у них немає такого ресурсу. Можна зробити одну школу, зробити нормальне підвезення, зробити так, щоб діти з філій, які не навчаються постійно в опорній школі, могли приїжджати і проходити уроки в спеціалізованих кабінетах. Це також можна робити, і це треба робити. І є громади, які підходять до цього відповідально, вони так і роблять. І це дуже правильний процес. Але розумієте, великий спротив. І один з елементів цього спротиву – директору цієї школи, який був самостійним, а тепер він буде філією. І починається накручувати батьків, починається, скажімо так, тиск через громаду, електоральний тиск. От ми за вас не будемо голосувати, бо ви оце нашу школу закриваєте. І тут величезне значення має якісна і грамотна комунікація. Я міг би багато про це говорити, але ми розглядаємо звернення служби освітнього омбудсмена. І от, до речі, навіть у нашому звіті є така дуже наочна карта, яка показує, скільки ми отримували звернень від батьків стосовно реорганізації закладів освіти. І дуже показово, що коли ми починаємо спілкуватися з батьками, з вчителями, ну от я можу так показати, якщо мені, от оця невеличка карта показує, скільки звернень ми отримали зі всієї України, ну це було станом на червень, стосовно реорганізації. Величезна проблема. А проблема в тому, що, наприклад, місцева влада вирішила реорганізувати заклади. От. Вони порахували навантаження, наповнюваність класів, як вона буде змінюватися, вона поступово піднімається, якщо грамотно проводити. От. Але вони не розповідають про це громаді, вони не пояснюють найголовніше, чому це буде краще для дітей. А це краще для дітей, бо діти будуть отримувати більш якісну освіту. От. І потім ми, коли збираємося, я проводжу так би мовити, особистий прийом, такому онлайн-форматі, батьки, вчителі, адміністрація, вони починають між собою сваритися. Одні кажуть, ви такі-сякі, ви, значить, губите нашу освіту, ви губите нашу школу. Ті кажуть, та ви нічого не розумієте. Ну, адміністрація каже батька, ви нічого не розумієте. От, директор школи каже, я не хочу бути там філіалом, я хочу бути самостійною. От, вони виговорюються, потім ми починаємо ставити запитання. Головне запитання – чому це буде краще для дітей? У чому переваги для дітей? І адміністрація починає відповідати. Батьки починають слухати. Дві години ми отак от спілкуємося, відповідаємо на запитання одного одного. Я виступаю як комунікатор, от, замиряю їх, скажімо так, бо там вже там просто іскри летять. От. А потім
правило без винятків. Отакі прийоми, особисте спілкування, їх було чимало у нас вже. Вони всі завершуються однаково. Одним і тим самим запитанням батьків. Батьки роблять такі великі очі і запитують, а чому ви нам про це раніше не розповідали? І правда, а чому не розповідали? Я запитую у голови громади, а чому ви, як ви взагалі комунікували це все? Ну, ми директорів зібрали, розповіли, а вони мали провести збори у школах. Ну, люди, так це не робиться. Я кажу, а де стаття в місцевій пресі? Де повідомлення в соціальних мережах? Де брифінг для місцевих журналістів про реорганізацію? Де участь у батьківських зборах, де людина прийшла і отак от реально показала, як це буде краще? І от це також величезна проблема. І знову повертаючись до проблеми людини, яка відповідає за наповнення сайтів шкільних, це має бути на шкільних сайтах. А для цього потрібно мати інформацію, структуровану, якісно видану, і люди мають вміти це робити. От, розумієте, от, це все отак от, воно закручено. От, ти зачіпаєш одне, і воно відразу витягує величезну купу інших. Але найголовніше – це прозорість, якісна комунікація, відповідальність і розумне використання коштів як результат. І найголовніше, навіщо це взагалі, діти мають отримувати якісну освіту в безпечних і комфортних умовах. А для цього от потрібно це все робити. Пане Сергію, я знаю, що ви, в принципі, ви не тільки робите і так точечно проводите зустрічі, ви також стратегічно плануєте розвиток цього напряму роботи в своїй установі. Скажіть, будь ласка, у вас є якісь плани по впровадженню фінансової автономії? Якщо є, то як вони виглядають, що ви плануєте? Ну, по-перше, фінансову автономію маєте на увазі закладів освіти. Ну, я вважаю, що оцей проєкт, який ми робимо разом з НАЗК, колеги, які підтримують нас, і ми консультуємося чимало, це є системною роботою, яка має дати результат. От, це все системно, і ми дійсно це дуже, я дуже переймаюся за цим. Не буде якісної автономії школи, не буде розуміння, як, куди і, головне, навіщо витрачати кошти, ми не будемо мати підвищення якості освіти. От. Оце найголовніший стратегічний напрям – допомагати формувати політику. Є багато пропозицій, які ми надсилаємо і до Кабінету міністрів, і до Комітету Верховної Ради для того, щоб це координувати. От. Але тут дійсно є велика проблема, і проблема полягає в тому, ну, я вже, власне, казав, і є певні, скажімо так, навколо кримінальні аргументи і причини цього, є невміння і потреба навчати, є недосконалість нормативної бази. Все це потребує вирішення у різний спосіб. От, там, де ми можемо долучатися, ми долучаємося. І я дуже сподіваюся на підтримку громади, підтримку директорів, які готові брати на себе відповідальність для того, щоб школу можна було так якісно облаштовувати, якісно облаштовувати навчальний процес. І я дуже сподіваюся на підтримку державних інституцій, зокрема НАЗК, зокрема, Міністерство освіти і Кабінету міністрів у вирішенні цих питань. І дуже важливо, що є розуміння цих питань в Комітеті Верховної Ради. Ми багато спілкуємося, і я думаю, що ми знайдемо рішення. Але є неприємна новина, а можливо, і це як подивитися. Вона полягає в тому, що освіта є надзвичайно інерційною. Вона є інерційною за своїм визначенням. Бо освіта як система, як суспільна інституція, вона виконує дві важливі функції. Я про це багато разів говорю, повторю ще. Вона виконує дві функції, які за своєю сутністю є протилежними. Вона, з одного боку, транслює культурні коди нашого суспільства, тобто підтримує суспільство у цьому стані, бо інакше суспільство просто розвалиться, якщо не буде певних традицій, якщо не буде певного розуміння. А з іншого боку, освіта має дуже гнучко реагувати на виклики часу. Технологічні зміни, культурні зміни, соціальні зміни. І от ця діалектика, боротьба консервативного і інноваційного, вона є постійно. От. І ми маємо усвідомлювати, що освіту змінити дуже непросто і дуже не швидко.
Я наводжу приклад Фінляндії, Естонії, які є лідерами в, скажімо там, дослідженні якості освіти. От вони свої освітні реформи робили 20 років. Ну, 20 років. Ми лише почали. От у нас, от якраз зараз, от, у ці дні, 5 років, як була оприлюднена концепція нової української школи. 4 роки, як ухвалений новий закон про освіту. 2 роки, як ухвалений закон про повну загальну середню освіту, буде от у лютому. Ми лише на початку шляху. І дуже важливо підтримувати оці правильні напрацювання, правильний шлях, для того, щоб зробити освіту більш якісною і, найголовніше, більш гуманною і більш орієнтованою на дитину. Ну от, я перепрошую, що так заглибився в філософію, але розумієте, от кожна наша дія, конкретна дія, от Альони як директора школи, пані Вікторія як державного службовця, який за це відповідає, мої дії як освітнього омбудсмена, вони завжди не є вирваними, виокремленими від загальної концепції, від загального філософського розуміння, а що ми, власне, робимо і куди ми рухаємося. Бо якщо ти не знаєш, куди рухаєшся, ти все одно, ти, куди б ти не йшов, якщо ти не розумієш, куди йдеш, ти все одно опинишся не там. От. Мені дуже подобається, до речі, цей вислів, його приписують Марку Твену, якщо от, саме в цьому сенсі. Якщо ти не знаєш, куди рухаєшся, то дуже здивуєшся, опинившися не там. От. Ми маємо розуміти. Наше розуміння спільне – це шлях до прозорої, відповідальної школи, яка має фінансову автономію і має відповідальність за те, як вона створює свій освітній простір. Прозорість означає довіру. Так, довіру, а отже, доброчесність, певною мірою етичну поведінку. І також те, що для цього нам потрібно в першу чергу робити якусь просвітницьку роботу, тому що в більшості випадків, якщо ти не знаєш, ти боїшся. Це звичайна психологія кожної людини. І в мене запитання до пані Вікторії. Для того, щоб зробити ці процеси зрозумілішими, прозорішими, а відповідно ефективнішими, що варто було би зробити, яким би шляхом варто йти, і які у вас є плани в рамках існуючих проєктів, що ви плануєте, коли? Так, дякую за запитання. Власне, мені здається, так трохи і підсумовуючи, і говорячи про наші плани, мені здається, два ключових слова – це послідовність і системність. Це те, на що ми орієнтуємося в нашому проєкті «Прозора школа» і в цілому от якраз в просуванні доброчесності та як нової суспільної норми. Ну, тобто, у нас, ми розуміємо, якщо ми працюємо з учнями і коли ми працюємо з освітою про доброчесність, це про системність і послідовність. Це означає, що а, матеріали мають бути розроблені, б, вони мають бути інтегровані в програму шкільної освіти. Вони не можуть бути опціональними, вони мають бути обов'язковими для всіх шкіл, для того, щоб всі учні так чи інакше перетиналися з цією темою. І це те, над чим ми будемо працювати, власне, в 2022 році, щоб у нас було не вибіркове покриття, а покриття було якби на всі школи. Якщо ми працюємо з вчителями, це знову ж таки про послідовність і системність. Ми зараз почали, ми запустили перший курс для вчителів про доброчесність, власне, з колегами і з освітнім омбудсменом, і з громадською організацією «Едкемп України», і за підтримки громадської організації «Смарт освіта», тобто це був такий спільний продукт. Він в якійсь мірі був пілотний, і він наразі є добровільним, він є не обов'язковим. Його можна знайти на нашій сторінці, власне, на нашому сайті. Але ми розуміємо, що наша кінцева мета в плані освіти для вчителів та і в плані роботи з вчителями – це а, доброчесність, якби навчальні програми про доброчесність, як підвищення кваліфікації, яке буде також обов'язковим. І це робота, власне, з майбутніми педагогами, тобто робота з педагогічними закладами освіти. Тобто про те, що вчителі майбутні, вони мають навчатися і розуміти, що таке прозорість, що таке доброчесність, розуміти свої права і обов'язки, вони мають це знати ще навчаючись, а не спорадично дізнаватися про це в залежності від того, чи є вони активні, якщо ні. Якщо ми говоримо про
школи як установи, якщо ми говоримо про, власне, про рух, от, менеджмент, та, я не дуже люблю слово адміністрація школи. Мені здається, менеджмент – це набагато… Це от якраз про іншу історію. Це не просто адміністрування якогось процесу, це управління процесом, це керування процесом, та, от, менеджмент процесу. І ми теж тут маємо говорити про систематичність і… Власне, і про що я маю на увазі? Ми маємо працювати з золотим стандартом. Тобто ми чуємо від колег, окей, є активні школи, є прекрасна пані Альона, яка у себе це запровадила. У нас таких 10%. Є ОТГ, які розуміють, як це має відбуватися, а є ОТГ, які в більшості не розуміють, там, та, як має це відбуватися. Є хтось, хто застосовує найкращі практики, а хто ні. От поки у нас немає системності і цієї послідовності, у нас будуть постійні провисання. Відповідно, ми маємо напрацювати золотий стандарт школи як установи, який передбачає і автономію, який передбачає і застосування інструментів, які сьогодні є, або які треба розробити, не знаю, електронні щоденники, цифровізацію, інші речі. Це не може бути спорадично, це не може бути вибірково. Тобто ми говоримо, що ідеальна школа, прозора, доброчесна, та от сьогоднішня, як сучасна школа, вона має бути незалежною, вона має бути прозорою, вона має користуватися наступними інструментами, її вчителі мають проходити наступні навчання, вона має там залучати учнів, розвивати шкільне самоврядування, вона має залучати батьків, вона має будувати правильну комунікацію, тому що та те, що дуже важливо, комунікація зовнішнім. Якщо ми не говоримо про щось, вважайте, цього не існує. І ця комунікація, знову ж таки, цифровізація, це не може бути спорадичною діяльністю, це має бути системна історія, коли школа системно розповідає, що відбувається, батьки отримують цю інформацію, коли всі учасники процесу розуміють, що вони можуть, що вони не можуть, що їм потрібно робити. Оця системність і послідовність є ключовою. І ми в цьому плані, ми поставили собі амбітну мету випрацювати цей золотий стандарт. Це, очевидно, буде відбуватися, власне, з партнерами, тому що вони є експертами, вони глибоко розуміють тему. Ми ж на це дивимося з точки зору доброчесності, з точки зору розбудови цього доброчесного середовища, де ми будемо виховувати молоді покоління, які будуть розуміти, що це не просто у нас, знаєте, на папері доброчесність або прозорість, а це реальність, яка потрібна. У нас перший крок, який ми робимо, як згадував пан Сергій, ми наразі займаємося аналізом корупційних ризиків закладів освіти і, власне, системи освіти. І це виліється в наші плани. В 22-му році ми будемо працювати якраз над створенням цього золотого стандарту, як має виглядати, власне, шкільна установа для того, щоб відображати те, куди ми хочемо привести, власне, суспільство і те, як ми його хочемо трансформувати. Дякую. Я трошки доповню. Розумієте, оця робота вже почалася. Вона, ну, не просто почалася, вона вже на певному досить просунутому етапі. От, пані Альона, ви коли проходите аудит? Будете проходити? О, якраз цього року. Я хочу згадати і звернути увагу колег, що є у нас інституційний аудит закладів освіти. Це процедура, яку, до речі, вчора відбулася колегія Державної служби якості освіти, де якраз от ці питання ми обговорювали. Інституційний аудит от якраз і дозволяє подивитися, в тому числі, і питання комунікації. Там є 4 напрями аналізу роботи школи, тобто це освітнє середовище, це учні, вчителі і менеджмент, управлінські процеси. І якраз у всіх цих питаннях автономія школи, можливість працювати самостійно і нести відповідальність є ключовим фактором. І мені дуже важливо, щоб колеги і батьки, ну, колеги-педагоги, батьки бачили, що якість освіти і якість освітньої діяльності є от якраз таким складним, але достатньо структурованим вже на цей момент процесом, на який вони можуть впливати. Зокрема, через прозорість, через звітність і через формування таких от дійсно прозорих процедур фінансування, життя школи і так далі. Ми зробили, ну, я брав участь у розробці цього проєкту, брав участь у написанні абетки для директора. Це такі рекомендації для того, як школа може побудувати якість освіти. І там, до речі, ми багато уваги ще 3 роки тому звернули от якраз на ці питання прозорості, автономії школи і так далі. Але це все потрібно вдосконалювати. І от ту роботу, яка зараз робить НЗК,
взявши на себе ініціативу проаналізувати корупційні ризики, це дуже важливо. І я думаю, що коли ця робота буде завершена от наступного року, то ми зможемо спрямувати пропозиції до Служби якості освіти, до Міністерства освіти, внести певні зміни до процедури інституційного аудиту, до рекомендацій щодо побудови системи забезпечення якості освіти. І тоді це буде простіше, і це буде частиною того навчання, про яке ми зараз говоримо. Бо треба вчити, навчатися самим, навчати інших. От. Але робота триває, і вона, розумієте, вона цікава тим, що ми чим більше заглиблюємося, тим більше ми бачимо цікавих аспектів і цікавих перспектив. От, наприклад, те, що зараз робиться. Тому у мене це таке ставлення до цих процесів песимістично-оптимістичне. З одного боку, я розумію, наскільки це складно, з іншого боку, я бачу, що ми рухаємося. От. Ми б хотіли швидше рухатися, ми б хотіли більш швидких змін, але знову фіксуємо аксіоматичну річ. Освіта – дуже інерційна система. Надзвичайно інерційна. І це і добре, і погано. Це живе життя, яке є, має різні аспекти, різні сторони. Я сподіваюся, що наша сьогоднішня дискусія, яка поступово підходить до завершення, хочу сподіватися, що вона вийде за рамки цього сьогоднішнього формату, коли сидять три спікери, а нею будуть перейматися все більше людей, про неї будуть все більше говорити, а це буде змушувати вчиняти певні дії. Якщо в нас є запитання від глядачів, прошу колег допомогти, чи є якісь запитання, які сьогодні можна поставити, скориставшись нагодою? Поки не було. Тому я думаю, що якщо протягом хвилини не з'явиться, ми можемо завершувати нашу сьогоднішню зустріч. Я щиро вдячна пані Вікторії, пану Сергію, пані Альоні за те, що знайшли час, знайшли можливість прийти, поділились своїм досвідом і своїми планами. Дуже хочемо сподіватися, що вони стануть комусь в нагоді, хтось зможе скористатися елементарно, зайшовши щось, почитавши, побачивши, когось наштовхне на певні дії, і разом ми будемо таким чином поступово, крок за кроком, нехай це забере в нас 20 років, але ми чітко знаємо, до чого ми йдемо, 15 років, але чітко ми будемо досягати тої мети, яку ми перед собою всі поставили. Немає запитань. На цьому я пропоную завершити. Ще раз щиро дякую вам, дякую тим глядачам, які нас дивилися, слухали. До побачення. Дякую вам. До побачення.